Всім привіт! Ми в парку Пуща Водиці. Це парк в Оболонському районі Києва, в селищі Пуща Водиця. Біля входу в парк кінцева зупинка 12-го трамвая, який їде сюди з Оболоні. І значна частина його маршруту пролягає через розкішні пущаводицинські ліси. Це, можна так сказати, історичний трамвайний маршрут, тому що вперше відкрито його у 1900 році. Тобто перші трамваї почали тут курсувати між Києвом і селищем Пуща-Водиця з 1900 року. Також є два екскурсійних трамвайних маршрута різних компаній, але, напевно, під час пандемії це не актуально. Раджу відвідувати цей парк зранку, години десь так до 12-ї, до 1-ї тут буде значно менше людей, ніж після обіду. А враховуючи нинішні реалії, краще все-таки уникати скупчення людей. Ну, при наближенні до людей чужих одягати маску і частіше мити руки, не торкатися до обличчя під час прогулянки. Цей парк нещодавно відреставровано, ось ви можете бачити, які класні доріжки зроблені, зручні. Не слизькі, в будь-яку погоду зручно тут ходити і приємно, тому що парк виглядає так досить доглянуто. Струмочок прямо посеред парку так прикрашає його. Тут скрізь багато шпаківень новеньких, це приємно бачити. У парку є досить доглянуті ставки з чистою водою, заселені птахами, найбільше качок, але є навіть чайки. І народ з такою дитячою радістю спостерігає за ними. Це клас. У рамках реконструкції парку тут встановлені нові лавки зі спинками, зручні, зручно сидіти, милуватися ставком. У центральній частині парку достатньо урн, тому досить чисто. Чайки. Клас. Це озеро дуже прикрашає парк. Просто так класно виглядає. Слухай, як тут правда класно? Я вже й забула, а тут реально класно. Скажи. Місток теж реконструювали. Такий гарний став, і всі тут люблять фотографуватись. Класний новенький дитячий майданчик. Такий особливий. Незвичайний. Центрально відреставрована частина парку залишилася позаду. Ми далі йдемо такою стежкою дикою, необладнаною до джерел. І тут вже трапляється значно більше сміття. Ну, я не знаю, чи не вистачає урн, чи просто люди такі. До речі, можна зняти воду. Вода тут чиста така, прозора. Дуже гарні галявинки по берегу озера з виглядами прекрасними, але дуже засмучує, що люди тут роблять по 20 кострищ на одній манюсінькій галявині, що тут засмічено. Це дуже прикро. І я не знаю, що, як доносити до людей і що говорити, аби вони не чинили так. Ну, ось подивіться. Декілька кострищ на малесенькій галявинці. Стрижнева коренева система сосни. Тут вона дуже розгалужена, так ніби вшир розходиться, очевидно, завдяки особливостям тутешнього ґрунту піщаного. І тут по стежці теж видно коріння соснове. Бачимо, як воно розходиться далеко. Thank you.
Вийшли ми до обладнаного пляжу. Напевно, влітку тут дуже багато людей, тут пісочок чистий, я думаю, що і влітку його якось прибирають. Є якісь лежаки, є кабінки для перевдягання, навіть душок є. Особисто я не любитель будь-яких пляжів, тому для мене це місце ну, таке собі є і добре, не особливо цікаве. Друзі, нагадую вам підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про нові наші випуски. От внизу ми вже бачимо джерела і спуск до джерела. Цей новий поручень дуже колючий, за нього краще не братися. Він трошки недоопрацьований. До джерел краще зараз близько не підходити, тому що там є скупчення людей. В цілому це дуже гарний, чималий лісопарк з прилизаною центральною частиною, де маса урн, чисто, не насмічено. І ліс трохи занедбаний, якщо чесно. Багато сміття, багато вогнищ на одній галявині, абсолютно не прибрано, не доглянуто. І, ну, це вже питання до відвідувачів лісу, чому вони дозволяють собі поводитись так по-свинськи. Ми вже на виході з парку. До нових зустрічей!